День знань у Запорізькому класичному ліцеї відзначили на шкільному спортивному майданчику. Зібралися учні всіх трьох навчальних ланок – початкової, середньої та старшої. Загалом 613. Учнів других класів урочисто посвятили в ліцеїсти. А перших дзвоників пролунало одночасно понад 10. У них дзвонили старшокласники разом із найменшими учнями. Це дуже зворушливо для нас. Ми дуже раді, що ми навчалися саме цьому учбовому закладі. Нам дуже подобається наш ліцей. Він об'єднує музикальне, естетичне, театральне, мовне викладання, а також останні класи ми маємо навіть математичну підготовку. Тому це різностороння підготовка. Я дуже рада. Я не знаю, зібратися знову зі своїм класом, піти знову в школу після літа. Не знаю навіть. Взагалі я просто дуже рада зараз, дуже щаслива бути тут. Дуже гарний настрій. Заклад зберіг 30-річний статус ліцею. Попри цьогорічне рішення Департаменту освіти та науки Запорізької міської ради з 1 вересня зробити його гімназією і припинити набір до старших класів. Про це повідомив представник ініціативної групи батьків-старшокласників Денис Михайлик. За його словами, навесні і влітку батьки та педагоги класичного ліцею зверталися до представників влади і домоглися позитивного для них результату. Верховною Радою прийняті поправки до закону об освіті, в якому усунені будь-які перешкоди, які передбачали реформування нашого класичного ліцею у гімназію. Тобто на теперішній час засновник, тобто міська рада, мають прийняти відповідні рішення та затвердити це положення на місцевому рівні. Однак через невизначеність ситуації зі старшою ланкою класичний ліцей втратив цього навчального року близько сотні учнів. І зараз має 1-10 клас, каже директорка закладу Олена Банковська. За цей рік забрала документи зі школи 92 учні. І два вчителі пішли через те, що не було б навантаження. І мені дуже шкода, бо цей колектив, який працював роками, плідно працював, ефективно. Мені шкода втрачати жодну людину. А в нас неможливо розірвати цей процес, бо учні пов'язані музикою з 1 по 11 клас, бо учні пов'язані французькою мовою з 1 по 11, поки що 11 клас. І тому нам треба залишатися саме у такому складі. Через зменшення професійного навантаження знизилася заробітна платня педагогам, які навчають дітей грати на музичних інструментах, каже Олена Банковська. З 2 червня, коли я надала документи, і по цей день 3 місяці я не маю відповіді. За 10 днів перед початком року нам повідомляють, що цих ставок не буде надано. І в мене 40 вчителів-музикантів залишаються на 18 ставок. Це по 0,4 ставки на кожного. Я не знаю, що робити в цій ситуації. Мені кажуть розподіляти. Я не знаю, як розподіляти, як людям жити на 0,4 ставки. Діти навчаються на протязі кількох років на різних музичних інструментах. Якщо вони отримали ці знання, вони всі концентруються в колективах, в оркестрах, в хор, оркестр скрипалів. У нас багато колективів. Вони всі дуже достойні. Вони всі мають великі досягнення. І на ці оркестри немає часів. Немає нагрузки, немає коштів. Ми всі, ми дуже засмучені, що віддали роки дітям свої знання. У нас чудові показники. Діти виступають, грають на музичних інструментах, на різних. Різні конкурси, фестивалі різних рівнів, міжнародних, багато у нас конкурсів. Дуже професійний колектив музикантів. Но ми сьогодні, 1 вересня 2021 року, ми буквально маємо шукати роботу. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.